Миколаївському яхт-клубі відкрилася літня читальна зала під відкритим небом. Всі бажаючі мають можливість взяти почитати книгу або навіть замовити те, що їм більше до вподоби. Ініціатором відкриття читальні став філіал номер 2 Центральної бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва. Мета – організувати змістовне дозвілля городян у літній період. Для літнього читального залу відобрана спеціальна література. Вона досугового характеру. Це розвлекательні журнали, література, яку чаще всього спрашують на відпочинку, детективи, фантастика, приключення. Ми приносимо багато літератури по заказам нашим читателям. Для дітей є спеціальний дитячий фонд літератури, дитячі журнали. Це вже третій рік роботи подібного бібліотечного майданчика. Така практика літнього дозвілля досить популярна серед миколаївців. Тут полянки делали, коврики расстилали на ковриках, что читают, что просто смотрят картинки, играют в кроссворды, ну то есть держат книги в руках. Близько 300-400 книг будуть представлені на огляд миколаївцям. На відкритті зібралось багато дітлахів, які радо брали участь у конкурсах та ділились своїми книжковими вподобаннями. Я дуже люблю читати історії Всеволода Нестайка. Это автор, который пишет книжки. Он пишет, как пишется в учебниках, про смешные истории людей. Да, я очень люблю читать. Моя любимая книжка авторов «Братья Гримм». Но я больше всего сказку люблю «Бременские музыканты». Потому что это очень смешная сказка, и там много чего такого необычного. Майданчик працюватиме весь літній період по буднім дням. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.